Коломийщину відвідала делегація Республіки Угорщина. Зустрічав гостей голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк у Турції. Угорців познайомили з інфраструктурою населеного пункту та розповіли про роботу агрофірми. Опісля гості побували на українсько-угорському підприємстві «Габмікс». Разом з делегацією їздив Богдан Малецький. Це вже не перша поїздка угорців на Коломийщину. Раніше генеральний консул Йожеф Бачкає привозив до дітей з будинку інтернату, що в Коломиї, гуманітарну допомогу. Тепер він стверджує, що вже зараз настав час встановлення економічних та промислових стосунків. Останній період ми організували кілька культурних заходів тут на Івано-Франківщині, і в ході цієї роботи виникли можливості ділової співпраці, і тому тепер з нами приїхали фахівці одної із найбільших сільськогосподарських фірм Угорщини «ЗАТ НАГІС», подивитися, які тут є, представляються можливості співпраці з українською стороною. Ми мали можливість познайомитись із сільськогосподарським акціонерним товариством і привітали сюди в товариство «Абомікс». І минулого дня, тобто вчора, ми також мали можливості подивитися, як проводиться сільськогосподарська робота тут на Івано-Франківщині. Я загалом можу сказати, що мені дуже подобається ставлення ваших людей, мешканців Івано-Франківської області, до сільськогосподарської роботи. Підтримав його і економічний директор фірми «Нагіс» Ласло Чіркеш. Після відвідин турки та «Абоміксу» він впевнений, що співпраця між Коломийщиною і угорською стороною можлива. Треба лише правильно вибрати напрямок цієї роботи. Це однозначно так, тому що мета нашого приїзду – це продовження уже розпочатих раніше переговорів по цьому питанню, по питанню економічної співпраці. І ми хочемо створити співпрацю у галузі виробництва різних продукцій для тваринництва. Михайло Вишиванюк та Михайло Негриш спочатку познайомили угорців з туркою. Сільський голова Любов Червінська та керівник агрофірми Степан Мельничук Мирослав Червінський розповіли про населений пункт та показали всі його принади. Побували гості за кордону і на фермі, познайомилися із тваринництвом агропідприємства. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негриш впевнений у розвитку доброї співпраці. Венгерська делегація в нас, ми будемо співпрацювати у тому, що на майбутнє. Є в нас бачення, щоб з ними почати ще одне спільне підприємство в напрямку сільського господарства. Також угорські делегації показали і місцевий сад. Вже у ньому обидві сторони договорилися про конкретну співпрацю.